титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги «Вібет». Вболівай за своїх! Разом сильніші! До вашої уваги огляд матчу «Нива-Металург». Це була цікава зустріч, яка закінчилася з рахунком 1-1. Матчі, які зараз нічого не дають, не впливають, але його величність, футбол, так не думає. Команди, гравці хотіли грати в футбол, хочуть перемагати, вони отримують зарплатню, ну і бачимо вихід команд на футбольне поле. Є деякі навіть вболівальники, вони можуть підтримати, допомогти. Ну і бачимо вітання. Слава Україні! Героям слава і слава нашим героям, які дають можливість дивитися цей футбол. Дякую вам, ви дійсно дуже сильно нам допомагаєте і ви це знаєте. Атака «Металурга», не вдається тут зачепитися за м'яч, перехоплення від Ниви Тернопіль. Тласюк виконує обов'язки головного наставника. Постійно на ногах, постійно на підтримку. Казі і хоче бути далі тут. Атака від Ниви Тернопіль. Не вдається пробити далі по м'ячу. І бачимо головного тренера команди «Металург». Це в нас Микитін Володимир, головний тренер, який підказує також емоційний. Дійсно, не можу сказати, що він максимально спокійний. Але хто може сказати, що в першій лізі можна бути спокійним? Атака Ниви Тернопіль далі. Пробуваючи, немає голу, команди намагаються. Десь потопно, так, весна прийшла, вже майже літо, тому бачимо, що команди десь можуть втомитися навіть не від того, що шалені швидкості, так. Бачимо моменти, удари, поки що немає 100% такого моменту, так, б'ють по воротах, але небезпеки на 100% немає. Так, там непогано розігрували далі така. Передача, стіночка, розріз, але дуже і дуже неточно. «Металург» в атаці далі на лівому фланзі. М'яч, подача непогана була б, але не проходить воно далі. Відбувається Нива Тернопіль і далі можна розпочинати все з нуля. Бачимо атаку від «Металурга». «Металург» атакує, Нива Тернопіль захищається спокійно, але як помиляються тут вони. Білоцерковець, подача і який взагалі гол від Сидорова Олексія на 31-й хвилині. Звичайна, навіть не Англія, так, не Італія, просто звичайна подача, звичайна помилка тут захисника, так помилятися не можна. Це дитячий садок. Я його, знаєте, не критикую. Я звичайна людина, яка зараз розповідає те, що відбулося на футбольному полі. Можна казати, що десь я помиляюсь, не помиляюсь, але ось так помилятися не можна. Ось помиляється захисник, треба вибивати м'яч, треба щось вигадувати, треба бути впевненим. Ну, бачимо гол, так, емоції. Треба підтримати хлопця, який помилився. Нічого страшного, це футбол. Якщо ти не помиляєшся, ти нічого не робиш. Атака від Ниви Тернопіль. Закидання вперед, бачимо, атака розвивається. Сонце сіло, можна грати далі, непогано. Сили є і в один дотик дуже непогано. В один дотик пробивають, атакують. І можна було влучити у ближній кут, але немає голу. Давайте ще раз дивитися. Тут класна атака, класне переведення далі. Був момент майже 100%, але треба банально влучати. Ось. Якщо б влучив, я думаю, там голкіпер на досвіді, він там читав гру. Атака від «Металурга» відбувається не в Тернопіль. «Металург» міг забувати саме тут другий м'яч, але не вдалося. Бачимо, подача вже від Ниви Тернопіль, і тут не влучає, банально не влучає в нас по воротах, було дуже небезпечно. Подача висока, її можна зловити, знаєте, м'яч аж зависає у повітрі, час зупиняється, і бачимо, перший тайм, ну, люди нам натякають про це. Другий тайм розпочався вже десь з емоцій, десь з фолів, переведення на лівий фланг, голкіпер не виходить, можна розвивати свою атаку, один дотик і не влучають. Ну, Тернопіль дійсно дуже багато моментів створили,
вони могли навіть просто виходити вперед в деяких ситуаціях. Тобто 1-1, 2-1, там вже і перемога буде десь поруч. Але не вдається просто реалізувати. Бачимо, під праву ногу давав передачу, але з цієї позиції краще бити, мабуть, лівою. Але не довіряє своїй лівій нозі гравець. Буває і таке. Передача далі, обрізка на рівному місці, абсолютно далі контратака, закидання дуже непогано, але кіпер читає просто цю гру, молодець, абсолютно, це респект, тому що так виходити треба мати якийсь досвід. Атака далі продовжується, Металург захищається, подивіться ще раз, як подають на дальню стійку. Немає ніякого продовження. Передача на правий фланг, скидочка до центру поля, в другий дотик і просто стійка, і рятує команду Металург. Знаєте, такий вираз, коли дійсно щастить сильнішим. І зараз ми це бачимо, подивіться ще раз. Ну, це просто везіння не влучає. І дивно, дивіться, м'яч потрапляє до центру стійки. Правіше, і, можливо, він зайде до ворота. Я просто хочу сказати, що в футзалі, наприклад, стійки квадратні. Коли ти влучаєш, то м'яч 100% не заходить. Ну, майже не заходить, так? Непоганий удар. Це була пушка, змія. Подивіться ще раз. З підйому м'яч летів по дуже незручній траєкторії, але далі він не заходить, на жаль. Тому, повертаючись до теми футзалу, ви розумієте, що коли стійки квадратні, шанс забити ще менший, а тут він більший, тому що стійки круглі. Атака від Ніви Тернопіль, ось не можуть вони забити, атакують і атакують. Котовий ще один буде, Ніви Тернопіль розуміє, що можуть вони один бал після цього матчу мати. Далі атака, тут передача до центру. Не можна продовжувати, правий фланг підключаємо, непогано, і який гол, кут потрапив, просто кут потрапив, і це дійсно дуже сильно, подивіться на емоції. Люди рухають футбол, перша ліга, здавалося, але люди, які емоції, який удар, дуже точно влучив, і треба подивитися, дійсно, дивився на м'яч в останній момент, перенаправляє просто головою ось так. М'яч, дотик, гол. 1-1. Це в нас Вольський Даніїл. Я його вітаю. Запротняк рахує цей гол. Арбітер нашої зустрічі. Який момент Металурга на останні хвилини головою теж пробувають, але не забувають. Як тут просто, ну, не пощастило дійсно. Все класно зробили, трохи не влучили все. І підтримка від інших гравців Ніви Тернопіль дійсно є в цьому матчі, тому що треба дійсно якось налаштовувати команду на успішний результат. Це абсолютно факт. І матч закінчується, в нас бойова нічия, 1-1, Запрутняк фіксує нічию, 1-1. Спонсор змагань професіональної футбольної ліги «Вібет». Вболівай за своїх!